Я по БМП знаю. Так, ну що, давайте літрів 20 Леша! Леш! Барсетка в машині, принеси. Так що, соляра ось. Барсетка в машині. Да? Ребята, Так ось соляра. Давайте хто там? Хто? Подъезжай, заливай. Славик, подъезжай сюда. А масла що, немає, пацани? Без масла не закачай. Що? не розкидайтеся. Є масло? Ну да. Є, півбака десь. А, півбака фати того масла. Масло фати, пол.